Привітати Анастасію Пашко зі століттям приїхала вся родина. Вітають жінку і праправнуки. Серед наймолодших – 4-річна Софійка. Я люблю дуже свою прапрабабусю. Анастасія Пашко народилася в польському селі Бабіце. Розповідає, у ранньому дитинстві перехворіла тифом. Тоді малою ледь не померла. У Польщі дівчиною працювала на ділянці землі, яку мала сім'я. Найважче, пригадує жінка, було під час Другої світової війни. Саме тоді Анастасія Пашко втратила батька. Його, каже, вбили нацисти. Мусив було тікати днем. Тікаю від німців, а вночі тікаю від банди. І спання не було ні днем, ні ночі. Переховувалася Анастасія в лісі. Одного разу під час облави нацистів, розповідає жінка, довелося ховатися в болоті. Так, каже, врятувалася від смерті. Такі були багна, що там ніхто, мало хто ходив, а пеньок такий був. І я влізла в той, і викупала ямку, і під той пеньок влізла. Слухаю, що пси йдуть і гавкають, і німці балакають. Влізла під той пеньок і лежала в тій воді, вилажу. Дивіться, ту забитий, ту людина лежить, а то було в жнива, ту вбитий, ту вбитий. Ту дивіться, із дитином жінка забита, маленька дитина. У 1945 році сім'я Анастасії Пашко потрапила в списки сімей, що підлягають депортації. Щоб виїхати з Польщі, довелося кіньми їхати на станцію міста Любачів, що за 300 кілометрів від Бабіце. Там на поїзд чекали декілька тижнів, розповідає Анастасія Пашко. Також, каже жінка, у них відібрали майже все, що взяли з собою в дорогу. Банда взяла нам коні, а віз лишила. А там що на возі було? Там нічого не було, лише муки чуть було, і подушки були, більше нічого, одежі не було. З Польщі сім'я Анастасії переселилася до Запорізької області, розповідає дочка Ніна Морощак. Потім вони хотіли додому вернутися на Польщу, приїхали на Тернопільщину, бо ближче буде їхати на Польщу. І так лишилися по сьогоднішній день на Україні. На Тернопільщині Анастасія Пашко працювала в колгоспі, а у вільний час шила людям одяг, в'язала та вишивала. Чоловік, який був ветераном Другої світової, помер 35 років тому. Зараз жінка живе з дітьми. Проблем зі здоров'ям, каже, немає, тільки деколи піднімається тиск. Коронавірусом не хворіла. Донедавна, каже Ніна Морощак, мати ще допомагала по господарству. Ще в 96 років чим? То ще бараболі ми садили обидвоє, і купала ще осінню, так, а вже прошлого року то вже ні. То вже треба сили більше. Дякувати Богу за те, що при пам'яті і ходить. Перший заступник голови Підволочиської громади Степан Мельничук каже, цьогоріч Анастасія Пашко стала третьою, хто відсвяткував століття в громаді. Загалом у громаді проживають 19 тисяч осіб. Ще дві людини є, які проживають в селищі Підволочиськ. І теж дві жінки. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.